Всім привіт! Давайте розглянемо будову квітки. Квітка – це видозмінений, вкорочений, нерозглужений пагін з обмеженою здатністю до росту. Безлиста частина стебла під квіткою називається квітконіжкою. У сидячих квіток квітконіжка вкорочена або відсутня. Квітконіжка переходить у вкорочену вісь квітки – квітколоже, на якому розташовані усі інші частини квітки. Чашелистки, що утворюють чашечку, пелюстки, які формують віночок, тичинки, складаються з пиляка на довгій тичинковій нитці, і маточка, яка складається з приймочки, стовпчика та завязі. Чашечка і віночок утворюють подвійну оцвітину. При відсутності чашечки або віночка формується проста оцвітина. Квітка без оцвітини називається голою. Давайте дізнаємося декілька цікавих фактів про квіти. Найбільша квітка планети – Рафлезія Арнольда. Важить 11 кілограм, маючи діаметр до 91 сантиметра. Зростає на острові Суматра в Індонезії. Найвища квітка – близько 3 метрів. Аморфофалус титанум. Зростає в Індонезії. Рязкові – найменші квіткові рослини в усьому світі. Розмір їх крихітних квіток ледве досягає 1 мм. Всі стадії свого життя австралійська квітка Різантелла Гарднера проводить під землею. Її навіть запилюють терміти – підземні комахи. Здатність квітів орієнтуватися в часі використовував Карл Ліней – і створив у 1720 році в місті Упсала, Швеції, перший в світі квітковий годинник. Циферблат цього незвичайного годинника складався з декількох секторів, в кожному з яких зростали квіти певного виду. За допомогою такого годинника удавалося досить точно з різницею у півгодини визначити час –